В Україні цими вихідними переведуть годинник на літній час, тобто на годину вперед. Традиційно таке відбудеться в ніч проти неділі 31 березня. Цю практику започаткувала ще під час Першої світової війни Німеччина, щоб заощадити ресурси і максимально використовувати світловий день. І хоча потреби в цьому вже давно немає, традиція живе досі. Щоправда, в Європарламенті вирішили скасувати переведення годинників з 2021 року. Раніше в Україні також лунали такі пропозиції, але далі обговорення справа не пішла.